В Одесу доставили 15 апаратів для штучної вентиляції легень німецького виробництва. Устаткування експерт-класу Dixion Aeros 4600 вже розподілено та встановлено у медзакладах. Вартість кожного з них – понад мільйон гривень. За офіційними даними, найбільше апаратів ШВЛ – 7 одиниць отримала інфекційна лікарня. Від 1 до 3 доставили до 1-ї, 10-ї, 11-ї лікарень та 2-го пологового будинку. Загалом за 2 тижні до Одеси надійшло 30 таких апаратів. Більшість закуплена за рахунок мерії, інші – за кошти бізнесменів та меценатів. У медзакладах міста для проведення кисневої терапії у пацієнтів з важким перебігом COVID-19 зараз готові 98 апаратів штучної вентиляції легень. Натомість у мерії зазначають, з початку карантину жоден із захворілих підімкнення до апаратів ШВЛ не потребував.